Група розвідників просувається ворожою територією, однак на підрозділ очікує засідка противника. Контакт фронт! Контакт по фронту! Shoulder to shoulder! Плечем к плече! Для чого напрацьовується ця вправа? Для того, щоб це виконувалось, всі пересування йшли автоматично, вам не потрібно було думати, хто що робить. Це один з етапів поглибленого курсу для курсантів навчального центру ВДВ, який викладають інструктори з Великої Британії. Українські військовослужбовці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися. Я навчаюсь в цьому навчальному центрі вже 2 неділі. Нас навчають британці. Вони дуже хороші інструктора, передають нам свій опит. Також навчають бойовій та вогневій підготовці. Лише за минулий рік британські фахівці підготували понад 5000 українських десантників. Нині на полігоні поблизу Житомира вони продовжили курси підготовки для курсантів навчального центру ВДВ. Основні завдання під час навчання зосереджено на індивідуальній підготовці кожного бійця і розвитку його професійних навичок. На сьогоднішній день унікальна можливість побачити, чим займаються британські інструктори, як вони готують і наскільки сприймає наш солдат оці навики, які подає британський інструктор. Головне завдання на сьогоднішній день солдата – це, щоб він не задавав питання, де я, а вже знав, куди він йде, для чого він йде і що має зробити в тому чи іншому місці. Ну і відповідно тактика дії на полі бою. Це основа тої діяльності, яка є на сьогоднішній день зі сторони британських інструкторів. Іноземці, які приїжджають до навчального центру ВДВ, і самі отримують цікавий досвід, адже з-поміж курсантів чимало досвідчених військовослужбовців. Так, я думаю, на сьогоднішній день не є таємницею, що дуже багато країн, які хочуть відправляти сюди інструкторів для того, щоб набути і самим певного досвіду. І не є виключенням і британська сторона, яка разом з нами також вчиться. І спілкувався з інструкторами безпосередньо. Вони звичайно задоволені, звичайно дивуються нашому солдату, бо, скажімо так, і в питаннях фізичної навантаженості, і в питаннях психологічного навантаження в них, скажу, є чому, напевно, і повчитися. На цьому співпраця не завершиться, наголошують і українські, і британські військові, адже все це допомагає підвищувати боєготовність Збройних сил України.